Кремль заселяє анексований Крим росіянами. Австрія виходить із глобальної угоди про міграцію, і людство знищило більшу частину фауни та половину флори на планеті. В ефірі новини з першими підсумками дня у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Двоє українських військовослужбовців були поранені на сході протягом минулої доби. Окупанти понад 20 разів прицільно відкривали вогонь по українських позиціях. При цьому 6 разів застосували озброєння, заборонене Мінськими угодами. Біля Луганського опорні пункти Збройних сил України окупанти накривали вогнем із мінометів 120-го калібру. Ворог гатив поблизу Авдіївки, Пісків, Мар'їнки, Павлополя, Гнутового та Лебединського. Українська розвідка повідомила про 3 знищених та 2 поранених бойовиків. На Луганщині тривають саперні роботи. Фахівці розміновують території поблизу військових частин. Часу в саперів небагато, а от роботи вдосталь. Один із таких інженерних підрозділів супроводжувала наша знімальна група. Військові інженери готуються перевірити одну із ґрунтових доріг у Луганській області поблизу військової частини. Обабіч можуть залишатися старі міни, встановлені ще на початку війни. Крім того, можуть з'явитися нові, замасковані диверсантами. Це так звана інженерна розвідка місцевості. Спеціальні мобільні групи досліджують ландшафт на наявність мін, інших вибухонебезпечних засобів. Луганська область з цього приводу залишається ще досить небезпечною. Інженер фіксує сигнал і з досвіду знає, особливої небезпеки немає. Дозволяє нашому операторові знімати зблизька. 3.1. Від елемент залізний, хвостовик від мінометки. Безпечне місце, третє, здійснити стягування кішку. Прийняв. Про всяк випадок знайдений хвостовик міни чіпляють спеціальною кішкою для перевірки на вибухонебезпечність. Шукати такі пекельні знахідки Юрію допомагає новітній німецький металошукач. Звук можемо виключати, ми чуємо, тут є вібрація. Ну, тобто те саме, що, наприклад, звуковими, тільки тут йде вібраційна система, яка просто те саме тобі на руку передає воно. Так хлопці працюють щодня у районах військових частин і ліній фронту. Це їхня зона відповідальності. Трохи вистачає роботи, дуже багато. В основному знімають. Багато є моменти, де ми не знаємо, де вони стоять, ці міни, які міни, ну і для чого вони призначені. Тобто небезпека висока. Бійців тішить, що основні райони міст Северодонецька, Лисичанська та Рубіжного під українським контролем уже звільнені від мінної загрози. За жовтень місяць групами розмінування було проведено інженерну розвідку приблизно 20 гектарів місцевості. Були небезпечні знахідки? Трапляються. Трапляються, ліквідовуються на місці. Ну, на даний час небезпеки вже немає. За 3 дні у хлопців професійне свято – День інженерних військ. Наразі сезон їхньої специфічної основної роботи добігає кінця. З настанням холодів пальці втрачають чутливість, а це головна зброя саперів. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Новини, телеканал «Інтер» із Луганської області. Про ситуацію на Донбасі говорили на засіданні Ради безпеки ООН. Учасники зібрання, крім Росії, звісно, заявили, що заплановані в ОРДЛО так звані вибори є незаконними, такими, що грубо порушують мінські домовленості. Які ще питання розглядали у Нью-Йорку, дивіться далі. Заплановані на окупованих територіях Донеччини та Луганщини псевдовибори є прямим порушенням мінських домовленостей. 8 країн ЄС в ООН у цьому одностанні. Представники Британії, Франції, Нідерландів, Польщі, Швеції, Італії, Бельгії та Німеччини вкотре закликали Росію припинити підтримку бойовиків. Ми, як держави-члени ЄС, повністю підтримуємо незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України в міжнародно визнаних кордонах. Ми засуджуємо нелегітимні вибори, заплановані на 11 листопада на територіях, непідконтрольних українському уряду. Росія у питанні виборів намагалася довести протилежне. Її постпред навіть зробив спробу запросити на засідання представницю так званого Центрвиборчкому терористичної ЛНР. Однак Радбез їй виступити не дозволив. Український представник Володимир Єльченко зазначив, усі дії ватажків, зокрема й організація псевдовиборів, чітко керовані Кремлем. І запевнив, Київ не вестиме переговорів із маріонетками Кремля. У нас немає змоги фізично стати на заваді проведенню цих незаконних виборів на українській території. Але важливо, що Рада безпеки надіслала чіткий сигнал. Її представники визнають нелегітимність і незаконність цих псевдовиборів.
ООН зі свого боку може ще посилювати тиск, щоб тримати це питання у постійному фокусі. Ми занепокоєні не лише виборами на окупованих територіях. Є ще й низка гуманітарних питань. Адже тамтешні жителі потерпають від різного роду проблем. І Російська Федерація несе за це відповідальність. Це стосується і Криму, який анексовано незаконно. Українська сторона вкотре проінформувала міжнародну спільноту про безпекові ризики в Азовському морі та нарощування Кремлем військової присутності на Донбасі і спільних кордонах. За інформацією Володимира Єльченка, Росія щороку витрачає близько $1.5 мільярда на підтримку окупаційної влади в ОРДЛО, адже її мета – подальша ескалація конфлікту на Сході. Сергій Ружицький, новини, телеканал «Інтер». Окупанти заселяють Крим росіянами. За 4 роки анексії до Криму перевезли щонайменше 108 тисяч русських. Про це під час засідання Радбез ООН, зокрема, повідомив постійний представник України Володимир Єльченко. За його словами, таким чином країна-окупант суттєво змінює демографічний склад окупованого Криму. Водночас Російська Федерація продовжує порушувати права кримських татар. Зокрема, перешкоджає збереженню органів представницької влади, меджлісу кримсько-татарського народу. Також від початку окупації кількість студентів, які навчаються українською мовою в Криму, зменшилася від 13 тисяч до менш ніж 200. Натомість російських військових побільшало. В окупованому Криму продовжується мілітаризація. Росія подвоїла присутність своїх збройних сил на півострові і продовжує готувати військову інфраструктуру Криму до розташування там ядерних видів озброєння. Російські спецслужби схиляють до співпраці родичів українських військовиків. За даними СБУ, дружини 3 українських офіцерів були завербовані під час перебування у своїх батьків у Росії та на тимчасово окупованих територіях. Однак жінки зрештою вирішили взаємодіяти з українськими слідчими. І за словами громадянок України, ФСБшники шантажували їх та намагалися з'ясувати усе про місця перебування та службові обов'язки їхніх чоловіків, які беруть участь в операції Об'єднаних сил. Меня завели в кабинет, в котором на протяжении нескольких часов я давала показания двум мужчинам в гражданском, которые представились сотрудниками ФСБ. Потом они меня запугивали запретом въезда в Россию и лишением возможности видеть своих родных в будущем. Они начали мне угрожать. Они говорили, что я не забыл, чтобы я не забывала о том, что я сюда езжу. И здесь живут мои родители. И что с ними будет все в порядке, но мне надо помогать и давать им информацию. Ситуація на Донбасі та виконання мінських домовленостей стане головною темою візиту до України Ангели Меркель. Канцлерка Німеччини прибуде до Києва вже завтра на один день. І з Петром Порошенком Меркель планує обговорити перспективи миротворчої місії на сході України, транзитну роль нашої країни в разі будівництва газогону «Північний тік-2», ситуацію в окупованому Криму та в акваторії Азовського моря. А крім того, Ангела Меркель зустрінеться із прем'єром Володимиром Гройсманом, депутатами Верховної Ради та навіть візьме участь у дискусії зі студентами університету Тараса Шевченка. До Києва Меркель прилетить після своєї гучної заяви про намір поетапно піти з великої політики. Тож німецькі політологи вже спрогнозували, тепер канцлерка ще більше зосередиться на зовнішньополітичній діяльності. Я припускаю, що пані Меркель зробить усе, щоб кінець її кар'єри був успішним і послідовним, і щоб вона залишилася в історії. Я думаю, вона буде ще енергійніше проводити свою політику. А політика її ґрунтується на раціональних рішеннях. Вона апелює до людей, щоб вони визначили свої пріоритети. А пріоритет сьогодні – це мирне майбутнє. Закрита зустріч військових послів. Засідання Ради НАТО-Росія триває сьогодні у Брюсселі. Які ж теми обговорюють у ході зустрічі, яку анонсували чи не півроку тому? Та чи винесено на порядку денному українське питання? Про це розкаже Світлана Чернецька. Засідання Ради НАТО-Росія проходить у Брюсселі, в штаб-квартирі Альянсу. Це закрита зустріч, тобто жодних результатів оголошувати не будуть, з пресою не говоритимуть. Максимум, що зроблять обидві сторони, напишуть короткі повідомлення, які теми обговорювали. Попереднє засідання Ради відбулося півроку тому, і на ньому головним питанням була ситуація в Україні. Сьогодні ж ця тема відійшла на другий план.
Насамперед, НАТО турбує чергова суперечка між Вашингтоном і Москвою. Президент США звинуватив Росію в недотриманні договору про ліквідацію ракет середньої і малої дальності за розробку крилатої ракети наземного базування для комплексу «Іскандер». Дональд Трамп пригрозив виходом з договору. Росія ж попередила, що у такому випадку вживатиме відповідних заходів з натяком на воєнні дії. Ми не хочемо нової холодної війни. Ми не хочемо чергової гонки озброєнь. Тому ми повинні працювати над поліпшенням відносин з Росією. А поки мусимо давати раду складним відносинам з РФ. Це означає, що нам потрібно нарощувати військову присутність, проводити більше навчань, чинити більше тиску, щоб запобігти інцидентам і непорозумінням. Цю заяву генсек НАТО зробив у Норвегії, де в розпалі наймасштабніші навчання Альянсу з часів холодної війни. Там зараз 40 тисяч військових із 30 країн. Вони практикуються в повітряних операціях на морі та на суші, зовсім неподалік Росії, знову ж таки демонструючи міць НАТО. Стосунки між Альянсом та Москвою значно погіршилися через анексію Криму 4 роки тому. Тоді НАТО зупинило політичний діалог, а також усю практичну та воєнну співпрацю з Кремлем. В 2016-му діалог відновили, втім відносини й далі доволі напружені. І від цієї зустрічі прориву не очікують. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ну, а тим часом спільні військові навчання розпочали США та Японія. Мета маневрів – відпрацювання спільних дій під час надзвичайного стану. Сьогодні військовослужбовці вправлятимуться у взаємодії протягом пошуково-рятувальних операцій. Навчання проводять на американській військовій базі Місава, це у північній частині Японії. У маневрах задіяні 57 тисяч військовиків із сухопутних, повітряних та військово-морських сил обох країн. Маневри триватимуть до 8 листопада. На місці катастрофи індонезійського лайнера у Яванському морі знайшли великий уламок фюзеляжу. Про знахідку повідомив головнокомандувач військово-повітряних сил Індонезії. Понівечений фрагмент лайнера вдалося виявити за допомогою ультразвукових технологій. Зараз водолази обстежують дно на глибині 40 метрів у пошуках бортових самописців. Літак авіакомпанії Lion Air, нагадаю, зі 198 пасажирами на борту розбився після виліту з аеропорту Джакарти у понеділок. І найімовірніше, ніхто з людей не вижив. Нашим головним завданням на сьогодні було знайти корпус літака. Але інформацію про знахідку ще не підтвердили. Ми досі намагаємося це зробити. Керівництво все ще перебуває на місці пошуків. Із води вже дістали 49 тіл загиблих і передали їх індонезійській поліції. Італію охопила найпотужніша повінь за останні 60 років. Протягом третьої доби країну атакують зливи та буревії. Через негоду закриваються школи та університети. Які ж наслідки має стихія та як зараз виглядають вулиці Венеції? Про це у нашому матеріалі. Так зараз виглядають вулиці Венеції. У понеділок її накрила морська хвиля. 75% міста опинилися під водою. Її рівень піднявся на 1,5 метра. Це рекордний показник за останні 10 років. Найнижча точка міста, площа Святого Марка, під водою вже другий день. З міркувань безпеки цю територію закрили. Однак деякі жителі і гості Венеції на це не зважають. Вони пересуваються містом по дерев'яних настилах або перевзуваються у гумові чоботи. Від повеней потерпає не лише Венеція. Від ранку понеділка негода вирує майже на всій території Італії. Загинули понад 11 людей, ще десятки поранені. Найгірша ситуація на півночі країни. Тут оголосили червоний рівень небезпеки. Для туристів закрили низку пам'яток, зокрема Колізей, Палатинський пагорб, Римський форум та руїни Помпей. Тут довго дощить і багато маленьких річок повиходили з берегів. Через зливи деякі північні містечка Італії опинились відрізані від цивілізації. Більше як 3 тисячі житлових будинків знеструмлені. До ліквідації наслідків стихії долучаються як рятувальники, так і місцеві мешканці. Зокрема, допомагають прибирати з автошляхів повалені дерева. Рятувальники та дайвери уже тут і евакуюють все більше людей. Вони також допомагають пожежникам та поліцейським. Потужні дощі, як не дивно, змогли навіть викликати пожежу. У порту Савона згоріло зо 300 нових суперкарів. Вода потрапила до акумуляторів та спричинила коротке замикання, після чого автівки почали вибухати. Оксана Гашева, новини, телеканал «Інтер».
Австрія слідом за США та Угорщиною виходить із глобального пакту Організації Об'єднаних Націй про міграцію. Про це заявив канцлер країни Себастьян Курц. Рішення мають ухвалити вже сьогодні на засіданні уряду. На думку австрійської влади, у договорі є багато невдалих пунктів. Так, за словами канцлера, пакт нівелює відмінності між законною та незаконною міграцією. До того ж, Курц хоче, аби Австрія самостійно визначала свою міграційну політику. І знову до України. Бюджет на 2019 рік Україні необхідно схвалити ще до 1 грудня. Про це під час засідання уряду заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Він також підкреслив, що кошторис має бути реалістичним. Це означає, що доходи і видатки мають збігатися, а дефіцит бюджету повинен бути не більше, ніж заплановано, із дуже чіткими джерелами його погашення. Я вважаю, що це має бути таке дуже реалістичне завдання. Але бюджет має бути абсолютно збалансований, щоб там були і видатки, і доходи рівні. Бо будь-яке відхилення видатків від доходів – це, знову ж таки, нова криза. А ми маємо говорити про стабільність і стабільне зростання. І ми цього досягаємо, я наголошую. Я знаю, що воно ще не дійшло до кожної родини. Але дійде це благополуччя обов'язково. Видатки жителів Запоріжжя зростуть вже завтра. У місті дорожчає проїзд у міському транспорті на гривню у трамваях та тролейбусах, на 2 гривні у маршрутках. То скільки ж платитимуть за проїзд жителі, з'ясовували наші кореспонденти. Уже завтра запоріжці їздитимуть за новими тарифами. Замість 5 гривень у маршрутках доведеться платити 7. Пасажири невдоволені. Роботи немає і зарплату ніхто не піднімає. Ціни на все піднімаються. Здорожчає проїзд і в комунальному транспорті. У тролейбусах і трамваях з 3 до 4 гривень. У міських автобусах з 4 до 5. Перевізники запевняють, вимушені піднімати ціну. Мовляв, ледь зводять кінці з кінцями. Оборотные деньги, которые приносит автобус, это на данном этапе 65-70% это стоимость топлива, которое мы должны оплатить, это зарплата водителя и это ремонт автобусов. А еще, скаржатся автоперевізники, бракує професійних кадрів. Сейчас водители, мы принимаем тех водителей, которых мы повыгоняли уже. Понимаете, те, что в черном списке были, что грубили, потому что нам хотя бы машина пошла. Они начинают диктовать, что нам такая надо зарплата, нам надо то, надо все. Та ці аргументи пасажирів не тішать. І навіть більше, люди не вірять транспортникам. Маршрутки повинні брати людей тільки на сидячі міста. А набивається там більше, і я думаю, що перевізнику достатньо грошей. Сервіс цих маршрутків жахливий. Якість цих сидінь, якість перевізок дуже погана. Водій часто густо палить маршрутці. Я не кажу про його уніформу. Подорожчання проїзду навряд чи підвищить безпеку руху, сумніваються пасажири. Тільки за останній рік у місті трапились десятки аварій з маршрутками. Численні постраждалі. Тож у соцмережах уже закликають бойкотувати приватних перевізників і користуватись лише міським транспортом. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. Жорстоке побиття просто посеред вулиці у Чернівцях. Співробітник поліції відгамселив водія. Та хотів провчити чоловіка за, на його думку, неправильне паркування. Лупцював ногами, навіть коли водій після численних ударів знепритомнів. Деталі історії у сюжеті Ольги Паламарюк. Це я таким поступив. Це я ввечері вже став таким, це я ввечері став, це я ввечері. Чернівчанин Максим Савусюк показує наслідки звичайної на перший погляд суперечки. Чоловік припаркував автомобіль поблизу юридичного корпусу місцевого університету. Однак це не сподобалося іншому водієві. Його машина стояла позаду. Молодик підійшов з'ясувати стосунки і першим вдарив Максима. Я його тримав за ногу, ще в той момент я був при тямі. Коли вже лежав на землі, ну, я відчув удар по голові, я потеряв сознання, вже лежав. Я вже був без свідомості, коли мене вже били. Розумієте, стільки серії ударів отримати, навіть якщо взяти, вийти, подивитися в будь-яких там змаганнях, то вже люди після цього можуть і не встати ніколи.
Непритомного чоловіка побачив охоронець, викликав швидку. Зараз Максим у нейрохірургічному відділенні обласної лікарні. У нього численні гематоми, забої голови та пошкоджене око. Там є забій, там є крововилив, дивиться окуліст, динаміка буде. Про виписку зараз ще мову не ведемо. Пошуками кривдника зайнялася дружина постраждалого і вже наступного дня дізналася. Її чоловіка просто на вулиці гамселив співробітник поліції. На сайті патрульної поліції я його знайшла. Я дуже боюсь, що хтось може стати колись його жертвою, цієї людини. Хочу справедливого, об'єктивного покарання. Пізніше встановили, горе-коп перевізся з лав патрульної поліції до іншого поліцейського підрозділу. Справу розслідують правоохоронці, відкрили кримінальне провадження. Достовірно вже встановлено, що дійсно до даної події причетний працівник поліції. Тому нами зараз прийнято рішення про направлення кримінального провадження в прокуратуру Чернівецької області. Опісля справу передали до СБУ, щоправда, кваліфікують статтю як хуліганство. Тим часом сам поліцейський на зв'язок ані з журналістом, ані з потерпілим не виходить. За неофіційною інформацією, він уже написав рапорт на звільнення. Однак в самому управлінні поліції цього не коментують. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. Не будь гарбузом, здай кров. У Черкасах понад півсотні студентів вирішили на Геловін стати донорами, але у доволі незвичний спосіб. Сьогодні зранку на відвідувачів та працівників обласного центру переливання крові чекало справжнє нашестя нечисті. Крісло вампіра, гарбузи, свічки та моторошні персонажі. І все це у холі обласного центру переливання крові. Студенти черкаських вишів просто на очах у здивованих відвідувачів і медиків перетворюються на містичних істот. Це, звичайно, гуаш, тобто для аквагриму. Того, якщо не будуть чіпати, до вечора ще й на танці можна сходити. Цей перформанс організували молоді активісти, аби заохотити до донорства своїх однолітків. Прийти на акцію у день Геловіна студентів закликали протягом останнього тижня. І, як виявилось, недаремно. Здати кров вирішили понад 50 молодих людей. Ми вважаємо, що дуже важливо, як мінімум, долучитися до цього руху. І ми назвали її вампіріадою, оскільки поєднання, тобто і вампіри п'ють кров, і донори теж здають кров. Більшість учасників акції кров здають вперше. Перед процедурою, зізнається Вікторія, трохи нервувала. Та зараз, каже, не все так страшно. У дівчини візьмуть 450 мілілітрів. Це допустима норма за раз. Ну, не страшно, як всі говорять, що ой, там бояться і взагалі це добре діло, чому і ні. Вона допомагає іншим людям, тому вона доволі таки потрібна. Від акції працівники станції у захваті. Зазвичай кров щодня тут здають не більше 2-3 десятків людей. А цього замало, кажуть медики. Постійні донори є, та вони не завжди готові. Практично кожен день ми викликаємо донорів, тому що крові не вистачає. У нас є велика потреба у донорів на концентрат тромбоцитів, тому що це клітини крові, які потрібні для важких хворих, для онкохворих в основному. І донорів таких мало. На станції сподіваються, що після акції донорів стане більше. Принаймні, деякі учасники вже зголосилися здавати кров на постійній основі. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси. Так, люди здатні на добрі справи, але можуть наробити і лиха. І лише за останні 40 років через діяльність людини загинули понад половина тварин на землі. Такі дані Всесвітнього фонду дикої природи. Ну а загалом людською цивілізацією знищено понад 80% тварин і половина всіх рослин. Головно через розвиток сільського господарства, полювання та забруднення світового океану. Найгірша ситуація у Південній та Центральній Америці. Там через вирубування лісів щодва місяці зникає частина тропічної савани завбільшки з пів Києва. Найвищу на планеті статую встановили в Індії. Світовим рекордсменом став монумент єдності, зведений неподалік міста Вадодара в штаті Гуджарат і присвячений героєві боротьби за незалежність Індії Валабхаї Пателю. Скульптура Пателя на повний зріст заввишки 182 метри. Її встановлено на 58-метровому постаменті, тож загальна висота споруди 240 метрів. Це на 23 метри більше, ніж у Чуньюанської статуї Будди в Китаї, яка до цього моменту вважалася найвищою на землі, і майже вдвічі вища за статую Свободи у Нью-Йорку.
Шукач екзопланет. Космічний телескоп Кеплер припинить роботу. В апарата закінчилося пальне, тож НАСА вирішила не поновлювати його місію. Цього або вже наступного тижня центр керування місією відправить сигнал і відключить телескоп. За останні 3,5 роки Кеплер зазнав кількох серйозних поломок, тимчасово втративши орієнтацію в просторі. Втім, фахівцям НАСА вдалося впоратися з негараздами. Усього зонд пробув у космосі 9 років, виявивши 2600 планет земного типу за межами сонячної системи. Відключений апарат продовжить рухатися орбітою навколо Сонця на відстані у майже 140 мільйонів кілометрів від нашої планети. Нового мисливця за екзопланетами під назвою ТЕС НАСА відправило в космос ще у квітні. Цей апарат більш досконалий, зокрема оснащений кращою оптикою, у 400 разів сильнішою, ніж у Кеплера. Утім, за словами науковців, насправді місію Кеплера ще не завершено, адже обробка величезного масиву даних, зібраних апаратом, за 9 років триватиме ще дуже-дуже довго. І, власне, на цю годину у нас усе. Мої колеги готують для вас випуск подробиць. Він буде о 20-й в ефірі. Не пропустіть, а я прощаюся до завтра. На все добре.